відбувається в рамках програми президента «Зелена країна», так і нашої акції «Створюємо ліси разом». Ми на Полтавщині вже на сьогодні створили близько, посадили, вірніше, близько 900 штук сіянців різних порід. Ми сьогодні з вами будемо садити дуб звичайний. Грунт трошки важкий, але ми з Олександром Анатолійовичем покажемо вам майстер-клас, як це все відбувається, щоб ви правильно робили, ну, скажімо так. До речі, будемо садити мечем Колесова, який, от таке знаряддя, ви зараз бачите, да, з рукавичками, яке взагалі перший раз було випущено і створено Колесовим Олександром Олександровичем у 1883 році. І до цього часу ми користуємося цим знаряддям, тому що кращого інструмента ще ніхто не винайшов для наших ґрунтів. Ну, звичайно, для посадки саджанців з відкритою кореневою системою, тому що на сьогоднішній день ми практикуємо з закритою кореневою системою, і це передбачає іншу трошки агрономію і іншу, звичайно, процедуру посадки, інше знаряддя. Тому ми сьогодні повинні заліснити близько 1,5 гектара. Ми сьогодні створимо з вами нового лісу близько 9000 штук. Тому я впевнений, що кожен прикладе максимум зусиль, відповідально віднесеться, і наша акція сьогодні буде мати правильний і потрібний результат. Ну і передаю слово Івану Анатолійовичу, будь ласка. Ну, почули, що технології, які використовуються, ви підібрали для нас ще 19-го сторіччя, да? Ну, вибачайте. Обласна державна адміністрація і структурні підрозділи звикли працювати трошки кращими технологіями, але я гадаю, що це буде ліс, який буде один з найкращих куточків, де кожен зможе приїхати і показати через декілька років, що тут і моя частина є. Тому всі до роботи і з гарним настроєм. Тому що фронт робіт, я так побачив, для нас лісництво загодовано непоганий. Тому давайте з гарним настроєм, нам потрібно це виконати. Дякую. І дивіться, ще хочу.